думаю, що наступна фотографія може і без підписів, без коментарів обійтися, тому що Діма все скаже від себе. Ну, все-таки, покажіть фотографію, я буду просто коментувати. На цій фотографії зображена вся моя любима рідна сім'я. Поздравляю тебе, ой, аж сльози наворочуються. Моя любима мамочка. Папа Сережа і сеструля Надюха. Нам пора зробити невеличку паузу на рекламу, після чого ми продовжимо. Привітаємо ще кількох матусь і зустрінемо в нашій студії ще одного члена нашої команди.